Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо підсумки військового тижня, що минає. Допоможе нам у цьому Віктор Ягун, генерал-майор СБУ в запасі, а також заступник голови СБУ 2014-2015 років. Хотів би розпочати з найсвіжішого. Це приліт в Луганську. Там влучили у Генпрокуратуру терористичної ЛНР. Що відомо про цей приліт? З чого стріляло? Куди потрапили? Ну, от це питання не до мене. Не я стріляв, не я слідкував і не мені коментувати. Дивіться, насправді все дуже просто. До офіційних повідомлень Генерального штабу краще нічого не мудрувати. Це така приблизно сама ситуація, як була з Кримом. Знаєте, коли ці експерти дуже довго, там багато тижнів, розмірковували, чим же накрились заки. Цей аеродром, знаєте, і кінці кінців до сих пір ніхто не знає, і добре, що не знають. Така інформація потребує тиші, так? Так. Да. А проблеми нехай будуть ворків, нехай вони там розбираються. Які в них проблеми, хто куди літав, де там перебував. А може вони самі себе стріляють, знаєте, то ж така справа. А от мене цікавить, гаразд, ми промовчимо, хто куди стріляв, а хто цей покемон Горенко, в якого потенційно влучили? Не знаю, я перший раз чую це прізвище. Мене просто от, по прізвищах я їх взагалі не ідентифікую, тому що насправді вони нікому не цікаві. Ці персонажі займають посади. Знаєте, там от говорять, от ми там затримали. Я ще розумію, якщо вони там намагалися на початках, це 14-й рік, вони намагалися, не знали, як буде просуватися ця вся історія. І в них була ідея створити ще одну Україну. Та? До речі, ця сама ідея була і в лютому, березні місяці, що ми зараз захопимо більшу частину України, оголосимо її справжньою, відновимо владу Януковича, і він, але з'ясувалося, що під синім жовтим прапором Донецьк-Луганськ жити не хоче. Вони до такої степені вже його просто терпіти не можуть, що їх робить. А під яким прапором тоді ті Україні? Під радянським прапором? Тоді треба міняти Конституцію. А Конституцію треба міняти, треба Верховну Раду збирати. А Верховну Раду треба проводити вибори. Дуже багато таких всяких нюансів, чисто номінальних. Навіть якщо зібрати там старих депутатів і сказати, що це от склад Верховної Ради це справжній, а то не справжній, то все буде настільки фейково і настільки по-ідіотськи, що це просто ніхто не сприйме. А приліт в Херсоні, що знаєте про нього? Ну, був вибух біля так званої облдержадміністрації. Нібито поранена одна з колаборанток, якась там начальник якогось там департаменту так само. Взагалі, от реально, прізвища цих людей нікого не цікавить. Тому що от сьогодні вони одні, завтра другі. Цікаво, якщо вони підтягують якихось знакових фігур. Чому я почав розповідати? Вони в 2014 році бігали і шукали якихось професорів, академіків, тобто людей, які знакові, так? Тобто статус знають, там, грубо кажучи, у всьому світі. З метою десь їх на якісь посади поставити. В кінці кінців, думаєте, для чого вони поставили того самого пасічника, наприклад, в Луганській області? Тому що це був єдиний більш-менш такого рівня колаборант, який мав хочити свого, так? Так, мав якийсь там за собою якийсь цей от і міг десь виступати від імені чогось кудись там, знаєте, і на нього можна, бачите, він ж був там в тих структурах, тобто він перевірявся, тобто він такий от. А в Донецьку такого не змогли зробити, розумієте, навіть нікого не змогли знайти і зробили керівниками взагалі апелітичні фігури. Тому це все, знаєте, ті всі. Цікаво, що час від часу вони кудись зникають, і цікаво, що вони час від часу десь там між собою сваряться. А все решта таке прохідне. Це павуки в банках, які є абсолютним розхідним матеріалом. Правильно розумію? Зовсім правильно, так. Це абсолютно нікому не цікаві люди, і про те, що вони не цікаві навіть своїм господарям,
було видно по ситуації в Харківській області, коли їх забули попередити, нікого не вивезли, там організованого відступу не було, хто там щось міг вкрасти, втікти і десь там на кордоні опинитися вчасно, то ще зараз в Росії може отримати якесь ліжко в наметовому містечку. Це все, на що вони можуть зараз розраховувати. Але саме цікаво, що останнім часом навіть з паспортами Росії, які вони отримали на окупованих територіях, навіть з такими паспортами їх вже почали, припинили випускати за межі цих так само таких квазідержавних утворень. Тому я думаю, що це такий простий епізод, що вони вже дуже бояться, щоб українська агентура туди не потрапила в Росію під виглядом тих самих паспортів. Нехай бояться. Пане Вікторе, ви зачепили зараз Харківщину, власне, це, напевно, новина тижня. Чому нам вдалась така настільки блискуча і стрімка контратака, контрнаступ? Ну, насправді питання і дуже просте, і дуже складне. Чому? Тому що треба розуміти і вірити в своїх військових. Військові України йдуть за зовсім іншим стилем керівництва. Є загальний задум, є прийняте рішення, є санкції, підтягнуті певні резерви і є повна довіра до тих керівників, які є на місцях. На одного загиблого нашого воїна припадає 9-10 загиблих росіян. Це слова секретаря РНБО Олексія Данілова. Чи відповідні ці такі цифри? Ну, я не знаю, цифри не рахував, я доступу до таких даних не маю. Будемо вірити йому. Справа в тому, що ситуація дуже проста. Ми, ще раз наголошую, маємо справу з армією, яка керується нормативами і психологією армії 19-го, не знаю, можливо, трошки десь якісь мірі 20-го століття. Вони автократичне керування, повна централізація, і якщо є команда, вони її виконують, причому намагаються виконувати точку за точку. Якщо нема команди, вони просто стоять і чекають. І оце стоять і чекають, коли наші приходять і знаходять якихось солдатів, які там декілька днів сидять і не знають, яку команду вони отримують, і про них просто забули. То це якраз свідчить про те, що команд не було, а якщо були, то вони просто не дійшли до них. І це призводить до втрат, до дезорганізації. Фактично армія в них як такова, як командна одиниця, яка працює в одному напрямку, вона відсутня. Це такий збір. Я вже починаю після того, як вони почали укомплектовувати деякі підрозділи злочинцями, я їх вже так називаю ніші, тому що ви бачите, що вони крадуть все, що бачать. Або реально є ж відео, що вони сидять на позиціях і слухають блатні пісні. Ну от вони на такому рівні і керуються. Знаєте, цього тижня було відео, власне, як Пригожин, повар Путіна, перепрошую, збирав зеків і агітував їх іти в приватні армії. Що це будуть взагалі за приватні армії, набрані з зеків? Наскільки це боєздатна сила? Ну, слухайте, ніхто про боєздатність цієї сили не говорить. Вони вирішують декілька питань. Вони номінально закривають діри, які є в них так званих приватних структурах військових. Вони показують своєму лідеру, що є бажання хоча б чиєсь. Психологія злочинця дуже специфічна, і уявити його в якості якогось серйозного бійця штурмової роти, я дуже глибоко. Я собі просто не уявляю. Також цього тижня
в Росії почали говорити про мобілізацію. Це і Зюганов казав, так, головний комуніст, і Кадиров. Чи буде мобілізація? Відкрита. Тому що про... А ви знаєте, ніхто не знає. Є одне просте питання. Їм треба визнати, що спецоперація провалилася, кадрова армія в Росії перестала існувати, вона не здатна виконувати ті завдання, які перед нею стали. Ми припиняємо спецоперацію в зв'язку з її повним провалом. Оголошуємо війну повноцінно Україні, там, чи кому воно хоче оголосити, НАТО, Південному Заходу, ну, комусь вони там оголошують війну, відповідно оголошують мобілізацію, і все, що за нею тягнеться в юридичному причині, тобто там перехід на рельси військового часу там, і так далі, і так далі. Вся справа в тому, що всі ті позиції, вони повністю провальні. Угу. Забезпечення мобілізації, вони можуть зловити людей. Ми бачимо, як вони роблять, якими методами вони це роблять на окупованих територіях, створюючи ці мобілізаційні загони. Проблема в іншому. Проблема в тому, що вони не мають чим цю армію годувати, одягати, взувати. І найстрашніше, вони не мають чим її озброїти. І де взяти командирів? Такі речі, як обстріли інфраструктури, які зараз робить Росія, так, це затоплення Кривого Рогу, це вже агонія? Так, це останній аргумент, напевно, один із останніх аргументів. То що від них вимагало їхнє хворе суспільство, що давайте бити по критичній інфраструктурі, давайте зробимо їм боляче. Угу. Від того, що ми там боляче, ми не станемо на коліна, це однозначно. Навпаки, люди ще більш озлоблені, і вони бачать, хто саме винен в цій ситуації. І аргумент для зняття санкцій, які вони намагаються постійно десь там пред'являти, він зменшується в рази. Тому що, слухайте, ви організовуєте проблеми країни, яку ми маємо тримати на плаву, це про західний світ. А після того, щоб ми з вас зняли санкції. От я, власне, хотів про це поговорити, тому що після звільнення від рашистів Харківщини ми бачимо в Балаклії катівню, в Ізюмі сотні замордованих цивільних. Чи Захід, побачивши це, не дасть нам більше зброї? Адже, наприклад, після подій в Бучі це сталося. Слухайте, зброя і так іде. Угу. Проблема ж зброї. Зброя йде. Проблема в тому, щоб навчити наших бійців користуватися цією зброєю. І з переважної більшості зараз на даному етапі це залежить від нас. Чим більше бійців буде підготовлено для того, щоб вона користувалася тою зброєю, як тільки проходить підготовка, зразу зброя з'являється. Тобто інша проблема, де брати ту зброю, це не наша проблема. Це нехай думають наші партнери, тому що ми реально захищаємо їх в першу чергу. І проблеми, які могли бути в них зараз, вони зараз в нас. Тому є така негласна думка. Ми готуємо бійців на їхніх навчальних полігонах. Угу. Вони нам дають зброю. І все. Тобто ніхто припиняти озброювати Україну не збирається. І інша справа, що кожен такий жахливий випадок допомагає Україні приходити на зовсім інший рівень цього озброєння. Я підозрюю, що те, що зараз буде розкриватися і розслідуватися на Харківщині, можливо, зараз на Херсонщині, воно допоможе нам прийти на інший рівень, і ми справді зможемо отримати і ракети середньої дальності, балістичні, і літаки. А про систему протиповітряної оборони вже я не говорю, тому що вони вже на підході. А коли ми можемо так орієнтовно очікувати нові ППО? До кінця жовтня перші дві системи, вони просто виготовляються, вони просто на заводі. Їх немає фізично. Їх виготовляють з нуля.
наступні дві будуть наступного року. Для того, щоб виготовити дві системи, треба десь як мінімум 2-2,5 місяця. І я думаю, що до кінця року ми отримаємо частину протиповітряної системи від Сполучених Штатів. Зараз, якщо вірити нашій владі, то перемовини йдуть з Україною, в тому числі з Ізраїлем, ну, де вони більш успішні, де менш успішні, але система захисту наших міст буде покращуватися з кожним місяцем. Також Штати так оголосили про те, що військової допомоги зараз нам підкинуть на 600 мільйонів доларів. Що це за допомога, що це за зброя? Ну, це там є дві позиції, які не розкриті. Угу. І слава, що чим менше люди знають, що нам дається, тим спокійніше спиться. Це в основному підтримка, матеріально-технічна підтримка, в тому числі і ремонтним забезпеченням того, що вже ми маємо. Це додаткова номенклатура не озброєння, а боєприпасів. І в основному... Угу. Росія може розраховувати на те, що їй країни якісь інші будуть давати зброю? Ну, йдеться про Іран, про ці безпілотники. Чи Китай, який вскрито може передавати ракети? Ну, Китай точно нічого не передавати не буде, тим більше ракети. Тому що поява озброєння, яке можна ідентифікувати на полі боя, що воно належить Китаю, це буде такий удар для його економіки, що Китай точно не вільно встрягати в ці, як він розуміє, не його війни. А Іран вже, я так розумію, вже байдуже, Кореї більше, і більше все, більше ніхто не може нічого допомогти. Все, що вони робити, то вони от зараз намагаються знайти номенклатуру снарядів, які ще залишили з Радянського Союзу. В загальному в Росії дуже величезна проблема. Що з боєприпасами, особливо з боєприпасами до систем залпового вогню, з логістикою доставки цих боєприпасів. Вони справді звернулися до Південної Кореї, але доставка цих боєприпасів, вона дуже складна. Пане Вікторе, така дещо дивна інформація цього тижня виникла у російських, так би мовити, ліберальних виданнях про те, що в Кремль спивається, що чиновники набагато більше почали пити, і Путін цьому дуже не радий. По-перше, чи це можливо? По-друге, чи ось такий алкоголізм – це є знак того, що кінець близько? Ну, знаєте, я волію не дуже довіряти тим всім вкидам. Знаєте, це про стан здоров'я Путіна. Він не так ногу там дьорнув, там ще щось таке, там, чи там кількість його двійників. Так. Вся справа в тому, що є конспірологічні всякі такі. Вони там завжди пили. В них немає там таких тверезників, які прямо ж такі всі кристально дотримуються свого стану здоров'я. В них така проблема завжди була. Зараз он Путін, на чому вони це основують? На тому, що Путін заявив, що треба там в регіонах і деяким керівникам регіональних утворень цієї федерації звернути увагу на алкоголізм, там зменшити використання алкоголю під час якихось там урочистостей, там ще щось таке, якось там звернути увагу, ну таке. І на цьому фоні оце пішли ті всі чутки, що п'ють, інші не дозволяють там і так далі. Це так, знаєте, трошки по-дитячому. Ну, п'ють, але сказати, що, знаєте, це асоціація з бункером Гітлера, де всі п'яні ходили, хоча підтвердження цього немає. Це вже так само легенди радянської кінопродукції.
Переломний момент чи не переломний момент все-таки на війні ось цей контрнаступ на Харківщині? Ну, насправді переломний момент відбувся тоді, коли ми здійснили акції відплати на території Криму. І Росія нічого не змогла ставити, бо взагалі нічого. Це якраз був переломний момент, де ми показали, що ті всі червоні лінії, про які там говорять, судні дні, там, наша територія, от ви на нашу територію, ну, це ж вони рахують повноцінно свою територію, от ви на нашу територію напали, ми тепер все, можемо випустити ядерну зброю там проти вас. Нічого вони не можуть. От нічого вони не можуть. Боягузи вищого готові. І ті всі боягузи там і залишаться. А Харків, Херсон, це тільки продовження цієї історії, тому що починаючи з кінця липень-серпень ми активно використовували західне озброєння, санкційно ліквідовували їхні склади, їхні керування, ланцюжки логістичні. І це досить чітко показує неспроможність нічого протиставити на полі бою. Єдине, що треба приймати рішення, чи ми будемо переходити в кордон, чи ні. А все решта така. Так, будемо переходити кордон, чи не будемо? Ну, я би прийшов. Ну, поки що рішення немає. Наші хлопці там час від часу заходять на Білоруччину, там трошки куролісять. Ну так, по-тихому. Але думаю, що це дуже-дуже-дуже ефективно дає відзнаки, тому що коли війна прийшла вже на їхню територію, і вони не знають, чим це відповідати, так, то це дуже знаково. Від Києва за 4 дні до бомбосховищ Білоградських, Воронежський курс Білоградських. Це нормально, нехай призвичайно. На сам кінець, якою ця війна зараз буде найближчим часом, адже сезон дощів чи лінія фронту вималюється? Ми справді отримуємо значну допомогу від наших партнерів, яка, думаю, що допоможе нам перейти зиму. Все ж таки логістика в Україні побудована на зовсім іншому, вищому рівні. Я сподіваюся, що вся країна буде годувати своїх бійців і все буде нормально. Нехай переживають ті, хто знаходиться на чужій території, в кого земля горить під ногами і хто боїться навіть воду з криниці випити, тому що вона може бути отруєна для них. Тому для нас все буде добре. Про ситуацію на фронті говорили з Віктором Ягоном. Це є заступник голови СБУ 2014-2015 років. Дивіться «Львів Медіа», підписуйтесь, коментуйте. Спокійних нам вихідних.